y por 12 minutos no sigan un comentario. Esto que os invito a like, estéis en el suscribo. Nada, no click, muchas gracias. Nada, me hizo un over 2,000 plus talk. Пока комьюнити. Мені є ще страна. Не, вже чому люди знають, що тому узати. Знаєте, що чому узати? Узати чому ово ту. Узати чому ово і правий талок. Не узати чому ово і правий талок, бар за табо. Угу. Я вока. Чекайте, люди. Правий талок вам я буду видіти. Видіти, як я ліп. Не. Чекайте, люди, овако. І мабо будь. Кай, то рукомет. Хто ти це показує, то? Елга, мама сад іграти рукомет. Мене! Люди, гляньте. Айда, ну, овако на цей. Ова нема результата, люди. Ми броюся тут результати. Значить, мене ми обрані без гол. Люди, мой, єс, гол. Значит, овак я был, значит... Бедвете старт! Овако! Значит, люди, ой, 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 дашь мне 1000 баксов. О, мой гад, окей. О, мой гад. Вау! Yes! Yes! Бедвете старт! Люди мої, люди! Я це сам найлакше погодити. Татіна. Та чо? Єс! Гол! Значить гол! Значить медведець стар. Ой, цей брат. Шанс. Не превисоко, не вреди. Значи, а люди? Близо обрано. Айде, узми. Узми. Го! Єс! Єсі добре? Ні, Нісом! Де я лопта? Де я? Не врятися гол. І гол! Лагодний гол. Люди мої, я лагодний гол. Лагодний гол. Люди, гляньте отут. Рукомет на первое слово. Не, чула, ты! І то було того, коли почав.